И в глиняном окопе, где отряд зимует, позывных не раскрывая, есть Родина. То место, где тебя я днем и ночью жду, не вставая. И там, где жгут слезоточивый газ, вливая ужас в наши капилляры, есть Родина. То место, где о нас возносят просьбы Богу капелланы. И от того, что любишь и любим, когда схлестнутся недруги и други, ты будешь, мой родной, неуязвим для пуль голодных, рыщущих в округе. Ось так высоко оцінила українська поетеса Ірина Іванченко капеланську працю. Російські ЗМІ назвали їх служіння Христовим походом 21-го століття проти Росії. Якщо вірити російській пресі, то саме українські капелани – рушійна сила терору проти Росії. Пока уніати призывают громить и вешать клятых москаляк, то есть нас с вами, протестантский пастырь Вячеслав Черный сам отправился убивать ополченцев. Вот он в каске и с автоматом Калашникова, в другой руке Библия. Таким образом, святой отец, оказывается, проповедует Слово Божье. Такой вот крестовый поход 21 века против России. Вы удивитесь, но на Донбассе воевал целый отряд подобных священников. Назывался он «Батальон капелланов». Правда, капелланы эти не католические, а все те же воинствующие протестанты. Вот их страница в социальной сети. На фото они помогают раненым и несут Слово Божье. Священники в камуфляже окормляют как регулярные части ВСУ и МВД, так и формирование правого сектора, не подчиняющиеся официальным силовым ведомствам Украины. В ходе зачистки территории нового терминала аэропорта Донецка ополченцы обнаружили у каждого погибшего бойца ВСУ плееры с аудиозаписями проповедей американской миссии «Соприкосновение с истиной» на русском и английском языках. Это у каждого украинского военнослужащего такое устройство было в кармане, в таком запакованном пакете. Ну вот это как-то гипнотизирует их. Вот там вот прям такие изречения. Прям сам веришь в то, что можно умереть и сразу будет все хорошо. Але ми, на відміну від російських авторів, не будемо більше будувати припущення, досліджувати соціальні мережі і суперечливі дані інтернет-джерел, а познайомимося з командиром того самого першого батальйону військових капеланів Русланом Росом. З Русланом я познайомилася на курсах з тактичної медицини, які я закінчила разом з іншими капеланами. Вони зараз знаходяться в зоні бойових дій. Добрий вечір, Руслан. Добрий вечір. И начинался этот батальон, то есть с двоих-троих человек, и все. Насколько я знаю, понимаю, там и у вас и православные люди служат, и католики, да. И протестанты, кто да. Еще? И как вам взагалі удалось домовитися? Так существует кодекс капеллана, который гласит, что не должно быть разногласий, что вот наша вера лучше, а вы неправильно молитесь. Кодекс капеллана, он появился, насколько я знаю, вот буквально только что, как закон, да. Так и кодекс. Да. А вы начали еще влітку, еще не было, ни закона, ни кодекса. Не было, но все равно я принимал тогда, в то время, занимался кадрами, я принимал людей в батальон, и изначально я понимал, что не должно быть разногласий, он служит людям и служит Богу. Давайте вспомним вашу первую поездку в АТО. Первый раз мы поехали в город Счастье, Луганская область, на Веселую гору. Веселая гора тогда была еще наша. Да. И тогда мы проведали три бригады. Это 12-я, 27-я и 30-я. Как вас бойцы застрели? Они взагалі розуміли, кто до них приехал и с какой метою? Ну, во-первых, я хочу вам сказать, что они очень были немного удивлены, и мы не меньше, чем они. Потому что то, что я увидел тогда, это меня очень сильно поразило. И просто, знаете, как что-то послужило толчком еще больше служить. Потому что к Игорю обратилась там женщина одна, попросила передать ее сыну туда, куда мы едем, в одну из частей, бронежилет и каску. Сказала, у него нет,
Если вы едете туда, передайте, пожалуйста. Когда этот парень... Вы приехали, они даже не имели что-то так... ну, обычных вещей. Ну, кто-то имел, а у кого-то не было. То есть мы были не готовы до этой войны? Нет, конечно. И когда этот паренек, он вышел к нам за этой посылкой забирать, он просто был в синей футболке, в шортах и в шлепанцах, и с автоматом на плече. Історія першого батальйону воєнних капеланів почалася влітку 2014 року, коли з Майдану в АТО вирушили перші сотні. Віруючі бачили, як озброєні хлопці та одягнені. З багатьма познайомилися ще на Майдані, де був встановлений поруч із сотнями молитовний намет. В міжконфесійному наметі постійно велися служіння і йшла молитва. І коли поспішно підготовлені сотні, створені з вчорашніх майданівців, студентів, вчителів, підприємців, киян, з якими були прожиті найважчі часи і ночі, паства, вирушали на захист українських кордонів. З ними пішли і капелани, погано одягнені і неозброєні. За кілька днів підготовлені, вирушали просто вірою в ті ідеї і цінності, за які пролилася кров на Майдані. Вони йшли на смерть. Тоді піднялися волонтери. Тоді був створений і капеланський батальйон. Його засновниками стали капелани з позовними «Шторм» та «Рос». У хлопців вже був певний досвід капеланського служіння в колоніях та інших місцях позбавлення свободи. Ще один з організаторів – Олег Васильович Хоменко, голова медавтомайдану. Якщо вірити російській пресі, то саме капелани, вони є таким двигуном цієї війни. Тобто ви не готувалися, як виявилося, до війни? Ні, ну так, да, говорили, там, що ми там почали крестовий поход там, на Росію, але ні я, ні мої капелани на територію Росії ніколи не заходили. І, в принципі, там в цьому ролику теж прослежується лож, тому що... Как по их информации, здесь никакой российской армии нет, насколько я понимаю, правильно? Ну, я на кого мы тогда нападаем? Так. Давайте еще раз згадаємо. Вот вы пришли на эту гору, встретились с бойцами, а они побачили вас. Перші їхні запитання и перші ваші молитви. Ну, в эту поездку мы просто привезли гуманитарную помощь. Да, мы назвали, что мы капелланы, батальон капелланов, но настолько это было очень, очень и очень незнакомо. Когда возле нас проезжали танки, грады, в поле стояли гаубицы, понимаете, там лежали какие-то мины, это все, то мы как будто заехали, вот, ну, другая совершенно, другая жизнь, другая планета. Потом мы уже начали делать другие шаги. Мы начали планировать, как сделать так, чтобы капелланы оставались там с бойцами на месте и несли вот такую вот службу. Вот это сама та точка, від якої відраховується вже життя капеллана, тобто залишитися зі своєю паствою без зброї. Да. Озброєний тільки Біблією. Да. Ну, мабуть, є якийсь бронежилет, там ще щось, але зброї немає. Нема. І ти проти оцієї навали стоїш, як вівця, перед вовками. Получається так. До речі, скільки нараховується зараз в батальйоні бійців? Харківське підрозділення «Енергодар» і київське наше підрозділення, і православне підрозділення. Всіх вместе, це виходить чуть більше 30 чоловік, там 32. Вот. Несколько человек на рассмотрении, и плюс еще учатся студенты на факультативе военного капелланства в библейском колледже при церкви «Новое поколение» в Шатранске. Для вас, как для командира, что самое наиважче? Тяжело смотреть на это все. И переживаешь за капелланов, которые находятся непосредственно на передовой, а не в тыловых местах. То есть переживания приходят, что, возможно, и у них придет повреждение их духа, сердца и разума. Ну, кажется, что взагалі нас дуже підтримує Америка. У вас багато підтримувала Америка? Америка? Ну, нет.
То есть там есть какой-то капеллан есть в Америке, который выслал небольшую посылку, там где пару комплектов формы, вот, но она еще не пришла. Допустим, из Латвии от нашего пастора, старшего Алексея Ледяева, пришла гуманитарная помощь на города, которые после оккупации, это в частности Авдеевка. Туда было потрачено около 100 тысяч гривен, закуплено там продуктовые наборы. То есть люди, наши капелланы там раздавали эту помощь. И люди, они просто кричали, что мы неделю, целую неделю мы не видели хлеба. Капеланська діяльність не тільки в тому, щоб привезти хліб насущний. Капелан – людина, яка знаходиться поруч з людиною у найважчі часи її життя, щоб підтримати дух. В бойових умовах це ризик. Тому перший батальйон воєнних капеланів на базі пейнтболу в Білій Церкві проводить курси підготовки з тактичної медицини. Навчання відбувається за спеціально розробленою програмою. Представники церков не тільки вчать теорію, але отримують всі необхідні документи для проходження служби у гарячих точках. Програма побудована на вивченні теорії і практики для оволодіння необхідних навичок з надання першої медичної допомоги в червоній зоні. Капелани вчаться працювати з вогнепальними ранами і травмами різної категорії складності. Після навчання отримують в подарунок аптечки від організації «Народний тил». Програма складена таким чином, щоб курсанти не просто ознайомилися з вогнепальною зброєю, а навчилися елементарним прийомам роботи з мінами та гранатами. Демонструються варіанти розтяжок і способи проходження замінованих зон. На жаль, такі знання вкрай необхідні в нинішній ситуації в Україні. Капелан – людина, яка зобов'язана не просто опікуватися душею людською, а зробити все для того, щоб ця душа не відійшла завчасно в інший світ. Знання, отримані при проходженні курсів, стають в нагоді в тилу. Капелан вивчає, як діяти під час терористичних актів і як надати психологічну допомогу тим, хто постраждав. А зараз знання, отримані в школі, допомагають залишатися живими не тільки капеланам, а й тим, хто поруч. Как тут красиво-то, ты шо? Лодочка стоит. Это же сюда, какая там война вообще? Вообще какой-то, как будто, знаешь, какой-то сон. Ты шо? Мужики, а куда этот МТЛБ уехал? Ну, а куда они уехали? Дьявол не мой Господь. Мой Господь Иисус Христос. Мой Господь Иисус Христос. Аминь. Аминь. Мы разрушаем всякое нечестие, направленное против людей. Мы разрушаем всякую агрессию. Мы провозглашаем Божий мир, который превыше всякого ума, Господь. Все дни их сочтены. Господи, и я прошу Тебя, пусть ни один волос не упадет с их головы без своего ведома. Благослови, сохрани от всякого зла, заповедай ангелам, пусть на руках их понесут. Ни одно орудие, ни одна мина, ни один снаряд, ни одна растяжка, ни что-либо еще, оно не будет успешным против наших бойцов. Мы призываем Твою святую кровь, которую Ты пролил на Голгофском кресте. Мы просим, пусть Твоя абсолютная ограда и защита, которую Ты приготовил для нас, она будет явлена прямо сейчас, во имя Иисуса Христа. Аминь. Боже мой, благослови эту ночь, чтобы не было ни 300, ни 200. Покрой Твоим благоволением, как щитом, всю эту ночь, Бог мой, сохрани нас. Я призываю защиту Твоей крови на каждого, кто заступает на небо, на все посты. Мы даем эту дорогу в руки Твои. Мы молились во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Thank you.
крестьянского языка катастрофа. Капеланское життя. Скільки воно коштує? Один из капеланов рассказал удивительную такую историю. Ихний капеллан находился в зоне АТО, служил там бойцам, вот, помогал им там, молился за них, там, проповедовал, что-то им, возможно, привез, я точно не знаю. Но когда вот, пришло время ему уже возвращаться домой, он выбирался оттуда своим ходом, попутками, машинами. Немного подальше от зоны АТО отъехал и поймал в ближайшем городе такси. И просто сказал мне: до Запорожья. Вот. И когда они ехали с таксистом, этот капеллан рассказывал о своем служении, о военных священниках, о том, зачем эти капелланы там надо и что они там делают, какую он работу провел и как Бог ответил там, на его какие-то молитвы, явил там чудо, там кто-то покаялся или кто-то исцелился. Вот. И у этого капеллана, у него просто были так, зажженные глаза. Он радовался тому, что он поехал туда без оружия просто, вот именно как агнец, посланный среди волков. И потом этот таксист, он еще немного проехал, остановился, сказал: стоп, взялся за голову, заплакал и сказал: все, возвращаемся, я тебя везу туда, куда тебе надо было, на Запорожье. А капеллан отвечает ему: стоп, а сейчас куда вы меня везли? Ну, я тебя, в принципе, хотел отвезти на блокпост, вот, сепаратистов и сдать тебя там за 1000 гривен. Продать. Ну, получается продать. Вот такая информация появилась, что и волонтер, и капеллан у них в одну цену. 1000 гривен. Терористи вирішили посилати своїх найманців на ліквідацію саме священників і назначили ціну. Згідно з Конституцією ДНР, головною і пануючою вірою в регіоні визнається Російська Православна Церква Московського Патріархату. Про агресію з боку бойовиків не раз заявляли і служителі УПЦ Київського Патріархату, Греко-католицької та Римо-католицької церков. Служителі вбивають, катують, спалюють живцем, викрадають зі служінь. Сергій Токарєв, пастор протестантської християнської церкви «Святе місто» у Харкові, в своєму інтерв'ю попереджає: ні для кого не секрет, що в Харкові нині діють проросійські диверсійні групи, які вистежують і погрожують убивствами активним патріотам, постійно здійснюють теракти. У найближчий час вбивства священників можливі по всій території країни. Два сина пастора були вбиті, два діакона, у одного діакона 8 дітей залишилось, Володимира Величка. У одного диакона 3 дітей, Виктор Бродарский был замучен. И когда они погибли, ну, первое в моей жизни, это первый раз, чтобы за веру людей убивали. А теперь дуже секретная информация. Про что плачут капелланы? Там приходит время, когда человек там, и он устает, просто устает от того, что он спит с бойцами в подвале возле буржуйки, от того, что там дождь, грязь, снег, и нет рядом жены, хотя, в принципе, можно было бы и не выходить из зоны комфорта, да? Можно было бы остаться дома и просто молиться за бойцов дома, да? Благословлять их там, за мир, за то, чтобы война прекратилась. Нет, он делает выбор ехать туда, к ним, и проходить это все вместе с ними, только для того, чтобы эти бойцы обрели покаяние, узнали, что такое благословение, узнали, что такое благодать, спасение. Декілька годин тому ваш друг, капелан з вашого батальйону, повернувся з зони АТО. Добрий вечір. Капелан-піаніст. Історія вашого позивного – піаніст. Ви вмієте грати на інструменті? Так, да, я в гражданській житті, я церковний, ну, священнослужитель, я несу в церкві служення. Я акомпанімірую для хора на фортепіано. Вот. Поэтому я все время займаюся музикою. І до війни, ну, я музикант. На війні музика якось вас спасала? В одному із взорваних, розрушених домів ми знайшли рояль. И когда, ну, мы ходили по этому дому вместе с бойцами,
они позвали и сказали: пианисты, у тебя позывной пианист, или ты действительно пианист и умеешь играть? Я им ответил: а что вы хотите? Они говорят: тут стоит рояль. Это было чудо для меня, потому что среди этого всего кошмара, ужаса, сумасшествия стоит то, что я фактически оставил и, можно сказать, пожертвовал ради того, чтобы служить этим бойцам. Я просто играл то, что играю в церкви, просто музыку, то, что было на сердце. Музика може підхопити нас і вивести з депресії, коли всі інші засоби виявляються безсилими. Вона дозволяє цілком розслабитися і знайти душевну рівновагу. А душа лине додому. Музика несе тебе, наче машина часу. І от ти вдома. Відкриті двері – це просто двері, які не були закриті. І все. Дорога – це лише спосіб потрапити з одного місця в інше, ніяких ворогів навкруги. Дерева – це просто великі рослини з листям, а не місця для укриття. Сміття – лише сміття. Групи людей – це лише люди, що стоять разом, тому що їм приємна бесіда один з одним. Дім – це ти, незахищений і коханий. Отак Божа людина, капелан, де кількома рухами переносить людину в світ, де господарює любов. Щоб почувствовать человека, що он требує, в чому он нуждається, надо в першу чергу стати таким, як он. Надо просто жити з ними, знаходитися рядом з ними. Надо просто спать вместе с ними, в окопе, в мокром, ночью, сутками находиться, простуженным там быть, с под обстрелов, если надо доставать их, медицинскую помощь оказывать, бояться и показывать так же, что тебе так же самое страшно. Даже ты священник, ты уповаешь на Господа, но ты так же, как и они, ты тоже имеешь страх, ты такой же, как и они. И тогда ты можешь их почувствовать, ты не разделяешь, не отделяешь себя от них, и у вас происходит тогда какой-то контакт, ты можешь почувствовать, что они тогда переживают. И в этот момент ты так же само взываешь к Богу, как человек, который неверующий, потому что очень страшно в этот момент, ты понимаешь, что ты, да, ты священник, но сейчас ты вместе с ними расстанешься жизнью. Вот это страшно. Сповідь, яку ви запам'ятали на все життя? Я не буду рассказывать детали ее, вот, потому что это исповедь. Очень тяжело видеть смерть, ну, близких товарищей. Очень тяжело, когда рядом ты с ним жил, ты с ним находился, ты с ним спал вместе на одной койке, и потом ты ходишь и собираешь его, ну, части, находишь его. Как отправлять его домой, как отправлять его матери. И вот такие вот исповеди, они очень тяжелые именно. Тяжелые и
болезненная очень. Руслан, а в вашем батальоне есть загибли капелланы? Нет, нема. Слава Богу, Бог оберегает. То есть среди, не то что среди капелланов, среди бойцов, там где они были. И он искренне верит в то, что это Бог отвечает на его молитвы, и он оберегает. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг. І ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося писання. Я не втратив нікого із тих, кого дав мені Ти. Це слова з Святого Письма. Я не вперше чую про те, що в бойових рядах, де служать капелани, немає втрат, доки йде молитва і люди вірять. Віра творить дива, і функція капелана дещо відрізняється від звичайного священника. Сохранить йому максимально віру, укріпити його во время обстрілу, во время боя, вот, і приводити його в чувства. И не дай Бог, то есть как, имея знания уже как медик, закончивший курсы тактической медицины, помогать ему именно в сложившихся там ситуациях с ранениями. Вот. Наша пам'ять дбайливо зберігає безліч речей, деталей, осіб, картин, які, здавалося б, позбавлені сенсу, оскільки їх більше немає і повернути їх неможливо. І все ж вони вперто живуть в наших спогадах. Живуть і непомітно для нас самих наповнюють наше життя, змінюючи. Пам'ять пов'язана з досвідом, а досвід формує новий світогляд, який є невід'ємною частиною тебе, є наслідком виконання виключно складної роботи в умовах постійного ризику для життя. Доки бойове минуле не буде переглянуто і відчути повністю, ти не зможеш знайти йому належне місце у твоїй пам'яті. А якщо спогади не зберегти належним чином, вони продовжуватимуть жити з тобою день за днем і заважатимуть тобі повернутися додому. А треба повертатися. І повернення бійця додому – це теж справа капелана. Я ніколи не забуду Пески. Я ніколи не забуду людей, которых я увидел, которые еще их там единицы, они живут. И их рассказы, как они живут, там находятся пожилые люди. Вот. Я никогда не забуду дома, или, если правильно сказать, то, что от них вообще осталось. Вот. Я никогда не забуду тех бойцов, с которыми я выхожу на боевой выход, нахожусь в окопе. Вот. Я никогда не забуду тех ночей. Я никогда не забуду те моменты, когда люди рядом, они просто кричат о помощи, просто говорят: «Господи, помилуй». Вот. Такие моменты я никогда не забуду. Я в жизни не мог представить, что когда-нибудь я буду ездить реально на настоящую войну, там, где гибнут наши люди, и служить им, проповедовать, нести Слово Божие вот в таких вот непростых обстоятельствах. Я никогда не забуду, конечно, те ситуации, которые, в которых Бог открывал и показывал, насколько Он великий и могущественный, когда на наших глазах в Песках в 30-40 метрах разрывались минометные мины, вылетали деревья с корнями. Мы понимали, что в нас не попал ни один осколок. Когда боец здоровый, он отводит тихонько в сторону и задает мне вопрос: «Скажи, капеллан, так можно все-таки мне убивать или нет?» Так можно, чи ні? Это сложный вопрос, но ответ, он очень простой. Эти бойцы исполняют свой долг и защищают свою землю, свои дома, свои города и свои семьи. Не випитуйте у мене, мамо, чом посивілий
зі сходу повернувся, і чому тепер так довго перед сном зі сльозами до півночі молюся? Ваше серце, певно, вбили б жалі, коли б знали, як із друзями машину розірвало вмить на клаптики малі, спотворивши все у попіл, мов били. І вціліли лише Біблії Христи, із якими вони несли Слово Боже тим, хто в пеклі цім стоїть, щоб захистить український край від пазурів ворожих. Як ридав і сповідав я юнака. А в місті, що Дебальцеве зветься, залишились його ноги і рука, але смерті ще схотілось його серце. Я щоночі, мамо, молюся за тих, хто поліг там, і хто спокій наш боронить, щоб гул війни на віки вічні стих, і нехай Господь в країну охоронить. Такі слова написав невідомий поет, котрий теж воює на сході. А ще він пише про те, як цілиться хоч і у ворога, але у людину. Цитую. Будь-яке вбивство є гріхом. Інше питання, чи воно є оправданим, нехай собі задасть питання ворог, який іде завойовувати нашу країну. Чому він вибирає, вбиває сам себе руками захисника цієї країни? Отаке питання можна поставити у площину того, що вбиває не захисник нападника, а нападник вбиває сам себе, бо він йде свідомо забрати чиєсь життя. А захисник йде свідомо боронити своє життя. І що тут додаш? Закінчу словами Еклезіаста. Веселись, юначе, у юності твоїй. І нехай споживає серце твоє радість від юності твоєї. І ходи шляхами серця твого, і завидіннями очей твоїх. Тільки знай, що за все це Бог приведе тебе на суд. Она упала к ногам солдата, землю заливая кровью. Такая вот расплата за любовь. Слезы матери и смех толпы, сломанные крылья, страшная боль. Такая вот расплата за любовь. Как тебя зовут? Что ты натворила? Меня зовут Любовь.